Одним з найпоширеніших способів боротьби з поширенням коронавірусу є дезінфекція. В багатьох населених пунктах задля того, аби убезпечити місцевих жителів та мінімізувати ризик заражень, вулиці, місця великого скупчення людей та під'їзди почали обробляти дезасобами. В Берегові міська влада домовилася з фермерами і щоранку вулиці міста оприскують спеціальною сумішю. На сьогоднішній день щоденно працює протягом 2-3 годин трактор, який оприскує вулиці міста, і я вважаю, що це дуже непогана методика. Єдине, що трошки незручно, тому що ми оприскуємо 1% сумішу вапняно-хлорною, і вона залишає слід, білий слід, тому якщо нам треба це робити або пізно вночі, або рано вранці. Окрім того, в місті їздять поливальні автомобілі і так само обробляють вулиці, перехрестя, пішохідні переходи. Ми запустили також поливальну машину, яка або рано вранці, або пізно вночі поливає вулицю так само сумішю, 1% розчином вапняно-хлорної суміші. Додатково був заключений договір з Берегівським міськрайонним відділом управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Саме працівники ДСНС проводять дезінфекцію під'їздів багатоквартирних житлових будинків. Спецрозчином обробляють вхідні двері, внутрішні частини під'їзду, до яких найчастіше торкаються люди – сходові майданчики, перила та поштові скриньки. У нас зараз нараховується 500 під'їздів в цілому місту Берегові. Маємо приблизно 4-5 днів на проведення одного першого етапу дезінфекції цих під'їздів. Потім по мірі необхідності, тобто ви знаєте, до 24 числа у нас запроваджений карантин, якщо буде продовжений, тобто ми будемо знову і знову проводити ці дезінфікуючі мероприємства. Місцева влада переконана, всі ці заходи дадуть свої результати. Проте задля максимального ефекту потрібне сприяння місцевого населення. Адже якщо люди не дотримуватимуться карантинних заходів, спалаху коронавірусу не уникнути. Не заборонено відвідувати аптек, не заборонено відвідувати заклади охорони здоров'я і, звичайно, і магазинів. Тому ми далі просимо всіх залишатися максимум півгодини, вийшли на вулицю, придбали що необхідне і повернулися до своїх помешкань. До речі, протягом останнього часу до мера почастішали звернення щодо відновлення роботи місцевого ринку. Наразі про його відкриття не йдеться. Є побажання мешканців відкрити ринки, базари. Я розумію, що це торкається кожної сім'ї, бюджету кожної сім'ї, але ми маємо знизити до мінімума всіх тих точок, де можуть бути акумульовані люди. І оправданість цих заходів буде заключатися тоді, коли ми з вами підведемо черту і побачимо, що скільки на території Закарпаття все ж таки буде ідентифікованих коронавірусом.